друже, я прошу дуже, вернись до нас і зрозумій, краще разом, ніж на самоті. І нас інше чекає життя, в минуле більше нема вороття. На-на-на, ні-ні-ні, най-най-най, не-не-не-не-не, не розкисай, ти не розкисай. Не можна, щоб наш крапсик дорогий лишився без сорочки і штанів. Лиш тепер усвідомив я, все пропало, і це факт. А поруч із губкою Бобом можна схопити інфаркт. Та навіть це не найгірше. Супермаркет, гідотні старі і жахливі дитячі свята. І музична кар'єра Сквідварда – це суцільний великий провал. Я здаюсь, усе марно, досить. Містер Крабс збідніти мусить. А я кисну, кисну і постійно здаюсь. Якщо так, містер Крабс потребує нас. Зберися, друже, досягни мети. Ти я підкоримо світи. Я заприсягнувся не лити сліз. Я в цій пустелі вже задубів. Як же далеко мене занесло від рідних берегів. Додому 400 метрів. До мили сніжки немає слів. Спочити нарешті я б дуже хотів. Далі кисну і здаюсь, але зараз повернусь. Я повернуся з кларнетом у гру. Я повернуся з гітарою в гру. Різко вдихни і не видихай. І пісня щаслива лине нехай.